масштабний фестиваль у Мукачеві відбувається уперше, кажуть організатори. Та учасниці на нього приїхали із куточків усієї країни. Дві команди з Києва, Львов, Хмельницький, Вінниця, також гості з Польщі, Ужгород, Перечин. В общій сложності 12 команд і 180 учасниць. Найменші учасниці 2014 року народження. Найстарші ж уже хизуються званнями кандидату майстри спорту. Виступали дівчата у різних категоріях, у кожній з яких є свої характерні вправи. В каждой категории есть свои упражнения, это детки выступают. Скакалка, обруч, мяч, булавы, лента. Есть также упражнения без предмета. У каждой возрастной группы свои категории. Учасниці діляться своїми емоціями. Здебільшого кажуть, як вони виступили, їм сподобалося. Однак були і технічні помилки. Я не зловила м'ячові, у мене було дві потері. Мені саме тяжко було ленту виступати, я виступала булавою ленту. А от Олександрі та її сестрі Наталці, те, як вони виступили, сподобалося на 100%. Дехто вже й будує плани на майбутнє. Мені подобається, як я виступила. Я дуже люблю гімнастику. І в майбутньому хочу стати тренером гімнасток. Мама Саші розповідає, доньки так захопилися цим видом спорту, що вибору у неї не залишалося. Каже, завжди хвилюється, коли її діти виступають, однак щоразу підтримує їх. Я завжди даю настанови і стараюся допомогти їм і підтримати їх, підбадьорити, коли треба. Коли бачу, що, наприклад, розслабилися, то наполягаю, щоб вони краще працювали. Учасниці відвиступали, фестиваль завершився та кожна гімнастка отримала свою нагороду. Організатори ж кажуть, фестиваль стане традиційним, адже цей вид спорту на Закарпатті набирає усе більшої популярності.